На цьому місці, неподалік села Кульчиївці Кам'янець-Подільського району, біля місцевого кладовища впала повітряна куля з 6 пасажирами. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, внаслідок падіння загинув 53-річний чоловік, житель Прилук. Ще 5 людей травмувалися, серед травмованих і 28-річний пілот цієї кулі. Решту пасажирів – двох чоловіків з Хмельницького, дружину загиблого, мешканця Кам'янець-Подільського району і 28-річного пілота – близько 10-ї вечора доставили до Кам'янець-Подільської міської лікарні номер 1, розповідає лікар-травматолог Антон Янчук. З різними травмами, різного ступеня важкості, від важкого до середнього, скажімо так. Ну, на даний момент всім надана допомога. Фестиваль повітроплавання планували завершити сьогодні вечірніми польотами. Та через падіння кулі вчора всі польоти сьогодні скасовані. Про це Суспільному розповів президент Федерації повітроплавання України В'ячеслав Гардашник. Польотів сьогодні не буде, а взагалі будемо продовжувати польоти і дотримуватися ще більших правил безпеки. Вчора і сьогодні ми спілкувалися з поліцією, і фестиваль призупинено в зв'язку з подіями. Тому не відбулись польоти зранку і ввечері не відбудуться. І, як зазначив В'ячеслав Гардашник, така процедура існує, коли трапляється дещо несподіване. Звичайно, прикрий, жахливий інцидент. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, на місці події працювала слідчо-оперативна група, відкрито кримінальне провадження. За частиною 3 статті 281 Кримінального кодексу України це порушення правил повітряних польотів. Наразі слідчі триває розслідування, слідчі розбираються, що могло стати причиною. Зокрема, з'ясовують, чи могла так пізно куля літати, чи були відповідні дозволи від гідрометеоцентру. Говорити про попередні версії поки що рано, тому що потрібно дослідити місце події і опитати безпосередніх очевидців і свідків. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.